Складаю пазли в стомленому мозку під стук коліс вагона номер 2. Ми троє мрійників, хоча вже й дорослі, і кожен з нас по-своєму програв. У цих боях без правил, без упину, де наче очевидним був кінець, пливе сльозами фарба на картину. Мовляє, ні, не треба ненівець. Запізно Люба надто схаменулась. Новий вже аркуш і відповідна гра. Тут зайвий плач. Усе давно минулось. І кожен з нас отримав те, що мав.